Rocktec RC45. Це Bluetooth пульт для ТВ-боксів, телевізорів. Бачите, скільки в мене різноманітних ТВ-боксів. Це GX1, це Yugus SK4, це Rocktec G2, X12, Xiaomi 3 ревізії. Відразу кажу, він на чистому Android не дуже гарно працює. Ну, ось він, RC45. А от що стосується Google TV, це повна сумісність. При тому з такими функціями підтримуються, як, от бачите, тут кнопки, які тільки для Google TV працюють. Це в нас ось перемикання, як його, облікових записів. Тут у нас шестеренка є, тут у нас є улюблений додаток, і навіть оці кольорові кнопки працюють на Android TV. Усередині деяких додатків по типу там плеєрів, вони працюють як звичайні ці кольорові кнопочки. На Google TV навіть працюють оці кольорові кнопки швидкий визов додатків. На Android TV їх можна перепрограмувати через TV Quick Action. І на Android TV не працюють лише оці Google, самі окремі оці Google TV кнопки, там 3. А от у іншому всьому він дійсно працює. Ну, відразу на сертифікат прибираємо. На Rocktec'ах він детектиться як рідний пульт. Можна під'єднати, якщо видалити всі, воно видасть стартовий екран, то тут, натиснувши певну комбінацію, можна увімкнути його як рідний пульт. І далі усе розповім саме усі його основні фічі і основні проблеми, бо проблеми також є. І проблеми є саме у повній сумісності, як реалізувати. Бо на Android TV, наприклад, хотілося б, щоб працювали і ці кнопки, але їх можна переназначити через TV Quick Action. І, наприклад, на Android TV, я думаю, що через TV Quick Action можна буде перепрограмувати навіть ті кнопки, які не працюють на Android TV. До речі, це Android TV телевізори, на ньому все також працює. Голосовий пошук, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бачите, так? І аеромиша. Ось, бачите? Аеромиша, і навіть у режимі миші тут класно працює кнопка назад. Вона працює правильно. Не просто вона не працює, як на інших, а просто працює правильно. А ще є такий прикольний додатковий функціонал, як інфрачервона панелька саме для телевізору. Ось так вона виглядає. І зараз ми підемо з вами розпакуємо. Звісно, подивимося, скільки коштує, і потестуємо на різних ТВ-боксах. До речі, спочатку підемо G2, потім Google TV, а потім вже на чистому Android і на телевізорі. Відразу кажу, нормальний такий собі пульт, але для сертифікатів у опису під цим відео посилання актуальне на цей пульт. І, звісно ж, промокоди. Ще підписуйтесь, натискайте дзвоник. І ми на каналі Технозон Україна. Поїхали. Rocktec RC45, бездротовий в нас пульт, підтримується Google TV і Smart TV бокси. Голосовий пошук, Google TV сумісність, Bluetooth Wireless Air Mouse, інфрачервоне програмування і підсвітка. У нас є ще кнопок, давайте відкриваємо. І маємо ось такий цікавий пульт. Якщо порівнювати з оригінальним Rocktec'ом, то це такий, знаєте, більш прикольний, в ньому трохи інший пластик. В нас, бачите, є глянцеві вставки, сам по собі пластик матовий. Працює на двох батарейках 3A, які досить нормально вставляються. Є тримачі бокові, тобто вони випадати не будуть, навіть якщо він там десь у вас впав. Тепер далі, що в нас є? Відразу кидається у очі панель керування інфрачервоним портом, тобто панель керування телевізором додатково, яка програмується. Цифрова панелька, це в нас телетекст, це субтитри, є інформаційна панель, це функціональні кнопки і це кастомні кнопки. Ще одна кастомна кнопка. В нас є навігаційна панель, де є голосовий пошук, сеттінгси, в нас є тут кастомізуємі кнопки, кнопка назад, кнопка домівочка. До речі, дуже зручне розташування, дивіться, ви працюєте з навігаційним кільцем, натискаєте назад, у вас не відходить палець нікуди, і домівочка. Бо назад ви користуєтесь частіше, домівочка не так часто. Голосовий пошук теж дуже зручно розташований, тобто ергономічно він класнючий. Перемикання каналів, перемикання гучності, вимикання гучності повністю, перемикання входів. Це дуже класно все зроблено, по кнопках все ок. Чи є гучні, чи клацають? Так, клацають, як на усіх пультах. Трохи гучніше, ніж на оригінальному пульті. Так, трохи гучніше, ладно. Тепер стосовно інструкції, що в нас є?
панелька програмування. Для того, щоб програмувати, затискається саме ця кнопка на 5 секунд. В нас повинно загорітися червоне. Потім натискаємо кнопку, яку хочемо програмувати. Починає в нас воно блимати. Натискаємо кнопку, яку хочемо перенести. Оп, воно її записало 3 рази. Все, і так ми робимо з усіма кнопками. Для того, щоб скинути налаштування інфрачервоних кнопок, затискаємо оцю шестеренку і затискаємо домівочку на 3 секунди. Воно скине налаштування. Воно зараз прям проблимує 3 рази. Все, скинуло налаштування цих кнопочок. Це дуже добре. Тепер, тут вони пишуть про те, що він буде через 10 секунд засинати, якщо щось не так. Air Mouse в нас, ось бачите, є кнопка Air Mouse, тобто ми натискаємо його. Ліве натискання кнопки миші – це кнопка ОК. І для того, щоб вимкнути, ми просто натискаємо Air Mouse і якусь з кнопок, яка там, інша, будь-яка з цих кнопок, воно вимкне вашу мишу. А тепер, що в нас ще тут пишуть? В нас для того, щоб його спарити у Pairing Mode, потрібно затиснути ці 2 кнопки. Ось воно почало зеленим блимати, для того, щоб він під'єднався до інших моментів. І, в принципі, все. І знаєте що? У нас є ще підсвітка. І для того, щоб підсвітку вимкнути, там затискаємо на 3 секунди, не буде воно, просто воно так буде у вас реагувати на натискання, і через 5 секунд чи через 10 воно буде засинати і вимикати світло, щоб не розряджало батарейки. Чи можна повністю вимкнути, просто затиснувши на деякий час. Слухайте, в принципі, прикольний пульт. Давайте під'єднувати і вже тестувати. Все, переходимо. Спочатку ми подивимось на AliExpress. 13,95 ціна. Актуальну ціну зможете подивитись у опису під цим відео. Якщо буде промокод, то і промокод закинемо. Давайте подивимось, що вони відразу пишуть у самому товарному огляді. Працює з Google сертифікованими девайсами. Bluetooth Connection. Це ми вже бачили. Air Mouse. Так, а що на картинках? Це ми також вже бачили. Ці кнопочки... Слухайте, нічого нового не показують. Є голосовий пошук, добре. Сумісність з Google TV девайсами, добре. Підсвіточка, Air Mouse і все. І все, що вони написали. Ладно, давайте перевіряти власноруч. Так, і почнемо з Android TV платформи, де там про Google TV написано. Зараз я керую звичайним пультом від Rocktech G2, до речі. Налаштування йдемо. Давайте пульти дистанційного керування. Так, відразу скажу, що саме з Rocktech G2 тут є один прикольний момент. Справа у тому, що його потрібно під'єднувати, цей пульт, у режимі повної сумісності, тобто потрібно видалити рідний. Давайте ми його видалимо. Скасування створення пари, все видалили. Додаємо цей пульт у режимі сумісності. Ось це, коли вискакує ця картинка, затискаємо, і він підключається як рідний пульт у G2. Зараз він під'єднається. Все, він під'єднався. І працює він конкретно як рідний. Цей пульт окремий, він не працює вже. І тут вже в нас, я для впевненості вам покажу, я зараз вимкну батарейки, витащу, давайте. І він на нього не реагує повністю. Вимкнений пульт. Тепер давайте так. Це повна сумісність на Android TV, але у певній кількості своїх функцій. Наприклад, фільм «Черкаси». Так, голосовий пошук буде працювати. І ми це бачимо, він працює нормально. І вниз, вверх, ліворуч, праворуч, гучність він регулює, вимикає, вмикає. Давайте, аеромиша. Аеромиша працює, все добре. Якщо ми підемо, наприклад, у якийсь додаток і спробуємо, як працює у режимі аеромиші назад. Давайте вмикаємо моє відео. Давайте зупинимо саму мишу. При натисканні ОК. По Double OK в нас працює пауза чи продовження програвання. При тому, що ми можемо з вами у режимі миші, от у нас є режим миші, так, вона літає, натискаємо назад і працює просто кнопка назад. Вона правильно працює, як це повинно бути. І у режимі миші працює домівочка.
Це дуже круто. Але що не працює на Android TV у такому режимі? В нас є тут кнопка перемикання облікових записів, вона не працює на G2. Кнопка, тут є в нас кнопка, така шестереночка, вона також не працює. І є в нас кнопка улюбленого додатку, вона працює, як перекидує в магазин. Усі інші кнопки працюють відмінно. Ну, давайте вимикання і вмикання через Bluetooth спробуємо. Ну, з роктеками це працює. На інших пристроях, відразу кажу, наприклад, на Xiaomi TV Box 3 ревізії, коли ви вмикаєте, ну зараз ми перевіримо з Google TV пристроями, то на неповної сумісності приходиться використовувати саме інфрачервону кнопку телевізора, програмувати під телевізор і вмикати HDMI-цик, тобто вона буде вмикати телевізор, і буде вмикати TV-бокс також. Це також працює. З G2, з GX1 це буде працювати навіть по кнопці просто вимикання, якщо воно в сон виходить. Якщо повністю вимикатися, то тільки через HDMI-цик будемо працювати. Ось, будь ласка, все це працює. Ми зараз підключимо, знаєте що? Ми підключимо Xiaomi TV-бокс. От як воно працює на референсному Google TV, яким є Xiaomi TV-бокс по суті своїй. Так, увімкнули. А ну давайте спробуємо сюди його підв'язати. Дуже цікаво, як він поведе себе на Google TV. Підключити. Давайте вмикаємо. Remote G20. Так, під'єднали. Вимикаємо батарейку з пульта оригінального Xiaomi. Так, ну він почав працювати. А ну, налаштування кнопок на пульті. Ага, це Xiaomi Box. Тепер пробуємо, як тут працює. У нас голосовий пошук і все інше. Ну. Фільм Черкаси. А на Google TV працює голосовий пошук. І працює так, як треба. Добре. Оце вже прикольно. А ну давайте гучність. Так, керується гучність. Ну, що я можу сказати? Що це вимикання гучності. Це конкретний Google TV TV-бокс. Під Android TV його також можна переробити, але потрібно працювати з додатками ремапінгу. О, слухайте, тут такий прикол, що він під Google TV, дивіться, я натискаю, наприклад, кнопку чоловічка, він вмикає цей, господи, як його, заставку, прикол. А ну, що за інфо? Обліковий запис. Ага, я на чоловічка натискаю, обліковий запис обирається. Я натискаю інформацію. Ну, це, мабуть, десь у плеєрі. Давайте. Запускаю оцю натискаю кнопку. Це Xiaomi, це не Rocktec. Запускаю цю кнопку, там, де телевізор налаштований. Ми можемо сюди поставити чи Google Home, чи улюблений додаток. Добре. Тобто це повністю Google TV сумісний TV-бокс. Ой, пульт. Повністю. Так, що у нас тут ще за кнопки 4? Я так розумію, що їх можна перемапити. Давайте ще щось спробуємо усередині додатків. Слухайте, а пульт, прикольнючий, але тільки під Google TV виходить. Так, дуже цікаво. Усередині додатку. Фільм Черкаси. Усередині додатків шукає ідеально. Давайте спробуємо з вами якесь відео. Давайте 10 причин купити TV-бокс Nexon X12. Ну, таке собі. І давайте спробуємо понатискати щось. Так, тут вперед-назад є. Плей-пауза через ОК працює. Так, спробуємо у режимі аеромиші кнопку назад. Давайте. Ідеально працює. Слухайте, працює якраз як назад. Давайте з вами спробуємо. Знаєте, що незручно? Якщо ти натискаєш назад, ні, вона продовжує працювати. У режимі аеромиші домівочка. Працює. Слухайте, так для Google TV це повністю ідеальний пульт. Для Google TV це просто ідеальний пульт. Це конкретно Google TV пульт. Для Android TV так, я не підтверджую, я не бачу його на Android TV. Лише через ремапінги щось працювати, щось робити. Але на Google TV це просто, класно. Підсвітка у нас працює, звісно. Ви бачили це. М'якенький, трохи гучнуватий. Кнопка, це, мабуть, на Rocktec буде реалізована. Зараз Rocktec під'єднаю. Слухайте, мені подобається. Знаєте, що не знайшов? Не знайшов, як регулювати консоль
ніяку, саме не консоль, а мишу, швидкість миші. Якщо знаєте, напишіть у коментарях. О, а у плеєрах, от по типу коді, наприклад, оці кнопки, які в нас кольорові, вони відповідають за різні моменти. Наприклад, там жовта в нас відкриваються плейлісти, сорси. Тепер там червона, в нас ПВР повинно відкриватись. Тобто у плеєрах підтримуються ці кольорові кнопки як системні кнопки для плеєрів, як стандартні кнопки для плеєрів. Слухайте, виходить. Що в нас виходить? Слухайте, давайте під'єднаємо GX1 і там вже будемо по ньому якісь висновки робити. Так, ми на GX1. Давайте увімкнемо пульт. Йдемо у налаштування. О, до речі, тут оновлюють пульт дистанційного керування, для того, щоб голосовий пошук не пропадав, до речі. Йдемо у швидкі налаштування. Давайте усі налаштування і пульти. Так, дистанційне керування, підключити аксесуар, затискаємо. Щось оновилось, давно не вмикав. Так, підключити аксесуар. Слухайте, а тут він також називається як Remote G20 під GX1. Оце так сюрприз. Опа! Від'єднало оригінальний. Один викидаємо. І в нас лише один G20 зараз працює оцей. А тут чисто кнопки прикол. Зараз спробуємо. На GX1 додати пристрій, телевізор. Так, в мене тут у студії стоїть TCL. Спробуємо гучність. Ми почуємо музику. Ні, не працює. Ні, він не підтримує це керування, програмування з ТВ-боксу, лише фізичне інфрачервоне керування, яке ми зараз перевіримо, до речі. Слухайте, а з GX1 він просто ідеально сумісний. Слухайте, давайте. Фільм Черкаси. Та ладно, просто ідеально. Натискаємо кнопку кастомізації, спрацьовує. Аеромиша. Давайте підемо у якийсь налаштунок. Якийсь додаточок, давайте. Так, аеромишею керувати можна. Так, спробуємо. Пауза через ОК працює. Гучність. Гучність зараз у режимі пастру. Оце прикольно, до речі. Але кнопки розпізнає. У режимі миші спробуємо кнопку назад. Слухайте, повністю сумісний пульт і прикольно працюючий. Хочу спробувати ще по коді ці кольорові кнопки. А тут вже щось програємо, якийсь ролик. Давайте LG Barcelona 4K. Так, інфо натискаємо. У нас нічого немає. Давайте кольорово червона це під ПВР, так. Зелена це список відтворення. Жовта це сорси. Синя це в нас зовнішні диски. Це пікчерси. А це мюзик. А зелена це відео. Це прям прикол. А червона це PVR. Все, розібралися. Слухайте, прям прикольно. Нижні, мабуть, можна... Слухайте. А нижні знаєте, як працюють? Зараз будете здивовані. Червона. Це в нас YouTube. Оце прикол. Зелена. Це в нас Netflix. Жовта. Це в нас на сертифікатах Prime Video. І синя. Синя в нас немає, мабуть, з чим воно працює. Домівочка. Оце прям розкрило цей пульт у гарному якомусь сенсі. Прям питань нема. Хочу спробувати його ще на Югусі. Це таке собі діло. Давайте спробуємо. Що там нам Югус скаже? 12 вольт 1 ампер. Завантажується. Це чистий Android. Зараз буде зрозуміло, чи працює він там. А потім підемо, потестуємо інфрачервоні кнопки у режимі телевізора. Так, ми під'єднали Югус. А тут у нас UR02 під'єднано. Давайте під'єднаємо новий пульт. Мені цікаво. Remote G20 з'явився. На чистому Android, на Югусах може працювати все, що заманеться. Там, в принципі, є ремапер вбудований. Можна щось придумати. Давайте створення пари. Пару створено. Вимикаємо рідний пульт стоковий. І спробуємо. Ні, голосовий не відбиває.
Хоча сам по собі пульт працює, працює. Аеромиша не працює, вона не вмикається режим. Тобто це конкретно пульт під Google TV. На чистому Android не працює. От дивіться, я от у меню, я вмикаю мишу, її немає. Її просто немає. Ну, звісно, тож заморочитись можна, але чи потрібно. Давайте пішли, протестуємо ці кнопки інфрачервоні, і потім будемо робити висновки. Ну і тепер наостанок. Звісно, перевірка пульта для телевізору. Чи буде працювати на Android TV і Google TV телевізорів? Буде, але є нюанси. Ну, дивіться, це в нас Android TV TCL, я під'єднав, він спокійно реагує. Давайте, фільм Черкаси. Бачите, він його шукає, в принципі, це у нас не є мета шукати зараз фільми. Спробуємо аеромишу. Аеромиша також працює. Ось вона у нас є. І, до речі, так, тут не регулюється швидкість, бо чим ти швидше рухаєш, тим швидше миша працює. Тобто, тому воно, можливо, якось можна регулювати. І миша спрацьовує дійсно прикольно. Кнопка назад у режимі, тут ще був би не гальмівний телевізор. От чому потрібно для телевізору мати ТВ-бокс. Дивіться, це TCL, це та ще, знаєте, фігня, це висить. Потрібно мати під нього ТВ-бокс. Зараз ми знаєте, що зробимо. Так, давайте кнопку назад перевіримо у режимі аеромиші. Давайте кудись зайдемо, там мережа інтернет. Назад просто працює, а у режимі аеромиші, давайте, також працює. Тобто, є ще сумісність з телевізорами, але от тут є в нас нюанс. Як робити вмикання, якщо Bluetooth телевізор, саме немає інфрачервоного порту повністю, і у пульта немає навіть інфрачервоного ніякого моменту. Тут вже питання. Тут також нам прийде до TV-Box. В принципі, якщо ви використовуєте з TV-Box, то буде вмикати TV-Box і вимикати телевізор. Така собі система. Ми зараз не про це. Ми про те, що в ньому є максимальна сумісність. Ви просто програмуєте. Зазвичай це дуже рідке явище, коли немає інфрачервоного порту у телевізорах. Це старий TCL, на нові усі мають. Ви просто програмуєте інфрачервону додаткову кнопку, і навіть з телевізорами це буде працювати. І відразу роблю висновки. Пульт дійсно гарний. Гарний у матеріалах, гарний у сумісності з Google TV, Android TV платформами. Гарний тим, що є програмування оцих інфрачервоних кнопок. І, звісно, максимально він підходить і для телевізору. Я не думав, що він буде працювати на Android і Google TV телевізорах, але він працює. А от для Google TV він просто ідеальний. Так, не повна сумісність з Android TV, бо немає підтримки цих нових функцій Google TV по типу перемикання, облікових записів, хоча тут навіть можна. Ні, тут, бачите, старий Android TV немає навіть підв'язки цього улюбленого додатку, і там оця шестерня не працює. Але на Google TV то повна сумісність. Для Rocktec це просто детектиться як рідний пульт, до речі, і підходить для Rocktec, для Xiaomi, для якихось ТВ-боксів саме сертифікованих. На несертифікованих можна працювати, але ви вимушені будете робити на ньому дуже багато дій, щоб воно нормально працювало. Це буде ремапінг основних функцій, основних кнопок, і заморочуватись з цим я б не став би. Рекомендую з урахуванням усього того, що я вам сказав. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.